Хмельничанка Катерина – мама семирічної дівчинки з вадами слуху. Розповідає про те, що дитина не чує, запідозрила на першому місяці життя дитини. Дівчинку обстежили місцеві лікарі. Діагноз встановили столичні медики. В Києві сказали, що таки справді не чує. Поставили діагноз тугоухість третього ступеня. Не чує вона і досі. Реабілітація триває досі, ми там займаємось активно. Я вивчаю жестову мову, щоб була можливість спілкуватися з дитиною. Нині в області на обліку перебуває понад 500 дітей з вадами слуху, каже головний педіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Лариса Добровольська. Ще 150 маленьких краян потребують слухопротезування. Статистика також невтішна по захворюванню дітей з органами слуху. У нас збільшуються дітей, які мають приглуховатість або тугоухість, або діти, які взагалі не чуючи. Ця кількість могла би бути меншою, каже отоларинголог обласної дитячої лікарні Герман Брухнов, якби захворювання вчасно діагностували. Щороку за допомогою дитячих отоларингологів в області звертається 4 тисячі пацієнтів. Наразі в обласній дитячій лікарні немає повноцінного лор-відділення. Із профільного обладнання тільки акустичний апарат. За допомогою цього апарату можна визначити патологію середнього вуха, перевірити прохідність, починаючи від барабана і перетинки до продовгостого мозку. Навіть деякі пухлинні процеси ми можемо запідозрити. Сучасний апарат для ранньої діагностики слуху в обласну дитячу лікарню планують закупити волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», каже координаторка акції на Хмельниччині Наталя Шмурікова. Вартість такого апарату становить 250 тисяч гривень. Для Хмельницької області цілком доступні кошти. Якщо кожна людина по одній гривні, хтось більше кине в скриньку, ми можемо такі кошти назбирати і такі апарати для нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні придбати. Долучитись до збору грошей можуть усі охочі, каже Наталя Шмурікова. У неділю, 22 квітня, волонтери благодійного фонду «Серце до серця» із скриньками вийдуть на вулиці Хмельницького. За зібрані тут кошти і придбають обладнання для обласної дитячої лікарні. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий, Олександр Горішевський та Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.